Відчиняй двері і валімо звідси, доки вони... Знайомтесь, цвіт кримінального розшуку, керівник опергрупи, старший лейтенант Максим Кіреєв. Прошу шанувати і не скаржитися. І його колега, капітан Андрій Кіреєв. Григорій Романович, ви, напевно, ще від своїх рибок підчепили. Ви жартуєте? Давай потім. Куницький Геннадій Санич. Дуже приємно. Словом так, орли. На дільниці цієї ночі на два трупи стало більше. А відбитки цих трупів було знайдено всередині зламаного військового складу, звідки позавчора вивезли три ящики з прототипом вибухівки нового покоління. З цієї самої хвилини слідство курує Геннадій Санич, слідчий військової прокуратури. Тобто я вже не керівник опергрупи, так? Дозвольте йти на службу. Бо тут вплив веселящого газу. Веселитися будемо всім відділом. Прошу сідати. Ви дозволите, колеги? Я ні в якому разі не прагну керувати операцією і не хочу вас посварити. Моє основне завдання – знайти вибухівку. Ну і, звісно, тих, хто її викрав. А для цього що нам треба? Знайти і знешкодити банду. З'ясувати спершу, чому сталася стрілянина. Доповідати мені і капітану Куницькому. Особливо щодо зниклої вибухівки. Знайдете, не чіпайте, руки відірве. Вона дуже потужна. Словом, тримайте мене в курсі, хлопці. Все. Табельну зброю чистою треба тримати, капітане, і на запобіжник ставити. Ой, перепрошую, по службі. Алло? Так, так точно, товаришу полковник. Так, зараз, секунду. Ще одну табельну зброю загубили. А якщо я з неї пристрелю бандита, мене ще раз підвищать? Ну, слухай, ну ти ж старший. Ну, скажи, як ти міг не встежити за кашею, а? Уяви, що було б, якби Варя на кухню не зайшла. Ну, що? Ну, що, що? Дім згорів би, гошо! Так, гаразд. У лівій нижній шухляці візьми синю ганчірочку і каструлю постав у раковину. А потім... Та так, добре. Товаришу полковник, буде зроблено. Ось, пістолет забули. Дякую. Самі розумієте, халепа просто... Зухвала втеча манної каші? Раджу в обоймі кулі поміняти на срібні. Звичайні її не беруть. Ось ви смієтеся. А у мене двоє дітей. Дружина 3 роки тому померла. Ось, сам виховую. Служба набіг, кар'єра під укіс. Лейтенанте, я по-людськи тебе прошу. Не виставляй на посміховисько, не розповідай колегам. Та не партись. Вони ще як слід не насміялися з мого раптового підвищення. Їм точно не до вашої каші. Дякую тобі. Від усієї нашої сім'ї. Дякую за мою врятовану честь і табельну зброю. Фух. Це талісман на щастя. Варя, моя молодша, робила. Мені допомагав. Може, і тобі допоможе. Візьми. Дякую, Геннадію.
Та облиш, ну який Геннадій, ну можна просто Гена. Алло. Тож тепер з тієї миті, з усіх оргпитань, можете звертатися до нового керівника відділу, старшого лейтенанта Кірєєва. З якого це перепою він старший? У нас що, досвідченіших оперів немає? У досвідченіших оперів дві обойми і свисток замість мозку. А я розумний. Андрію, до сраки дрібного, ти наш бос. Хлопці, моє призначення – це збій у системі. Просто забиємо на це болт і працюємо, як працювали раніше. А мене все влаштовує. Відповідальності мінімум. Роби, що наказують. Які будуть вказівки? Усі чули. Я цього не хотів. Колю, що про вбитих? Отже так, я пробив їхні відбитки пальців. Савелій Коробов та Антон Іщук. Бандити широкого профілю в діапазоні від розбою та контрабанди. Відморозки в законі, коротше. Окрім них у стрілянині брали участь ще двоє. Балістична експертиза вже працює. Що щодо зв'язків цих урків? Родичі, співкамерники? Шкода, що немає соціальних мереж у бандитів. Але одного я все ж знайшов. Ось, Віктор Точкін, приятель Коробова. Сиділи разом у 2012 році за розбійний напад. Зараз на волі. Адреса є? Так. Так, Мітю. Мітю, треба допитати цього урку, доки він знову не сів. Чого ти дивишся на мене так? Наказ чув? Виконуємо. Таню, зачекай. Кілька слів, буквально. Привіт, не помітила. Там непорозуміння ідіотське сталося з твоїм звітом. Я не одразу помітив. Ну, тому що... Тому що це неважливо. Я тебе дуже прошу, більше ніколи не перепрошуй, тому що це вже нестерпно чути. Та я не... Добре, як скажеш. Чого ти сяєш? Щось не так? Нічого, лимон з'їж. Нам треба сидіти і не відблискувати. Чекаємо дальших інструкцій. Тобі, Гриб, легко казати. Ти на цивільній хазі. Типу не при справах. А нафіг нам чекати? Розбігатися треба. Тільки з бабками. Як бути? Товар у надійному місці. Бабки будуть наприкінці тижня. Коли ми на нарах чалитися будемо? Бабки зараз потрібні. Знайдемо нових покупців. Що там у цих ящиках? А я грибу. Гранати, набої та інше лайно. То перевір. Ти наче банний лист на сраці. Відв'янь. Увечері перевірю, розповім. Пляшки ламбруско рожевого або білого, але не червоного. Напівігристе, але сухе. На етикетці подивися, щоб не з п'ємонту. Записав? Так, записав. Не з п'ємонту. І, Волко, не здумай знову забути, що я тебе чекаю на вечірці. Та я все пам'ятаю, Олю. Просто у нас тут вибухівка, і я думав, що... Та вибухівка зараз із тобою розмовляє по телефону. Не здумай зіскочити. І не думаю зіскочити. Усе в порядку. Дрес-код Smart Casual. Smart Casual. Це їсти чи пити? Це одягти. Усе зрозумів. За 2 години чекаю тебе біля оперного. Не запізнюйся. Цілую. Цілую. Smart Casual. Твою за ногу. Фух. Андрію, припини. Що припинити? Припини так гучно мовчати на мою адресу. Де у вас тут відділ зречення престолу? Я напишу відмову від посади. Не треба нервувати Рикова. Мене більше хвилює, що ми робитимемо, якщо допит Точкіна нічого не дасть. Колю, ти працюєш над списками свідків? Програма працює, поки нових даних немає. Дані балістичної експертизи замовляла? Так, точно. Що там?
Там чорт ногу зламає. Отже, Савелій Коробов убив Іщука, а сам дістав два поранення з різних видів зброї. Легке у плечі, нелегке у груди. Летальний постріл зроблено з близької відстані, частинки пороху навколо хідного отвору. Дивно. Чому Коробов так близько підпустив до себе убивцю? Набої скінчилися? Ні, у нього в обоймі ще залишалося 5 набоїв. Нарешті головоломка. Доки програма працює, мені нудно. А що це за дитсадок? Подарунок від дитини за порятунок батька. Подобається, забирай. Дякую, нехай у твоїй пісочниці живе. Олю. Привіт. Я б мала здогадатися, що ти не знаєш, що таке смарт-кежуал. Мала б. Ну, це компроміс між бізнес-стилем і коктейль-луком. У чому ти на роботу ходиш? У цьому. А на вечірки? Бухнути з пацанами? Ну, теж у цьому. Окей. Та годі. Ну, під торішнього Тома Форда зійде. Ага. Ти усе купив? Зараз, вибач. Вікторе, здравствуйте, це старший лейтенант Волков. Так, ми сьогодні з вами мали зустрітись, але... І він сьогодні не приїде. Бувай-бувай. Пробачте. Чорт. Так, краще я до вас завтра вранці під'їду. І ми з вами поговоримо з приводу вашого приятеля, цього Сави Коробова. Ага, так, добре, дякую. Що ти там купив? Серйозно? Шампанське ювілейне? Ну а що? Блін. У принципі, буде навіть цікаво подивитися на те, як вони це питимуть. Ах ти, падло жадібне. Зекономити на нас вирішила. Налякав? Я що, двері забув замкнути? Ні, я забув у них подзвонити. Ти вже вдруге приходиш без запрошення. Починаючи з третього, я буду стріляти. Врахую. На, ти вже це бачив. Тепер почитай. Овечкін. Ігор Петрович. 1972 року народження. Колишній держслужбовець. У 2016-му був засуджений на 7 років загального режиму за ухиляння від сплати податків в особливо великих розмірах. Коротше, почитаєш. І ти заради цього вирішив до мене вдертися? Над цією справою працював Кондратів. Є вагомі причини вважати, що обвинувачення було сфабриковане. Але довести це, не засвітившись, я не зможу. А ти зможеш. Це не лише вдарить по репутації Кондратіва. Ми зможемо посадити його, синку. Я постараюся. Батю, але більше, Олегу Вікторовичу, не приходьте до мене тінню батька Гамлета. Слово офіцера. Не проводжай мене, не треба. Ольго! Привіт, привіт. Привіт, Стасоне. Слухай, у тебе відпадна сукня? Так, з останнього фешн-віку. А це той самий? Так, це Дмитро. Можна просто Мітя. Мітю, знайомся, це Стася, співучасниця моїх інститутських прогулів. Волков, приємно. Та ви проходьте. Отже так, бари з винцем прямо, закуски на кухні. Добре. Там кальянчик, у спальні Ломакін крутить свій фіговий кліп. Екстазі у ванній. Давай пакет.
Enjoy the party. Екстазі. Ну чого ж ти починаєш? Усе ж було добре. Я з тобою, Макс і Станом. До речі, треба було їх теж покликати. Чогось я не зметикувала. Макс із ким? Ну, з Богдановою вашою. Я, звісно, не знаю, але зубну щітку він їй купив. З чим я усіх і вітаю. Мені треба випити. Де тут винце? Ну, подивився? Подивився. Ти про вибухівку CL-20 чи що? Ну? Так ось, у ящиках це CL-30. На 25% потужніша. Цим лайном заряджають ракети для дронів-убивць. Ця вибухівка дуже ефективна і дорога. Нам хотіли заплатити як за ящик набоїв? Так. І я вирішив змінити умови оборудки і отримати... Чи я добре почув? Ти? Ти добре почув? Грошей на всіх не вистачить. Це ж скотч 25-річної витримки. Градусів де 60, його не можна просто так у суху. Мідю, що на тебе не йшло? Може ще склянку? Добре. Чувак, я тобі кажу, гроші мають працювати. Пасивний дохід – це минуле сторіччя. Стартапи – ось що зараз треба мутити. Ясно, щоб не горбатитись усе життя. Скажи, брате. Що сказати, брате? Ти з Кондратівою прийшов. Ми з тобою часом не в хабі бачилися, на Михайлівській. Радше в мавп'ятнику в управлінні, коли я тебе з кислотою в кишені взяв. Не зрозумів? Зараз поясню. Що там у тебе? Зубний порошок, брате? А ти на виконанні, мент? Ось і не виконуй. Сиди тихо, якщо прийшов у товариство пристойних людей. Тримай. А я дивлюся, ви вже познайомилися? Вони тут усі стартапери? Та ні. Костя – бізнес-коуч, а Стася – фешн-блогер. Зрозуміло. Притон, якби їх закрити, мені бриков премію дав. Мітю. Принеси ще одну, будь ласка. А ти знаєш, чим відрізняється гарний мент від поганого? Гарний мент лежить у гарному гробу, а поганий... Вибиває тобі зуби. Капітане? У нас прогрес. Щось про Коробова? Краще. Учора до мене вдерся Громов і приніс справу Ігоря Овечкіна. Він каже, що її сфабрикував Кондратів. І якщо... Він тепер до тебе щодня ходитиме? Тобі треба терміново призначити охорону. Андрію, це реально цікава справа. Відставити. Цієї теми ми більше не торкаємося. Кондратів сфабрикував справу. Його не просто звільнять. Його можна посадити. У нас зникла вибухівка. Її там стільки, що можна півміста рознести. Але де вона, ми не знаємо. Натомість ми знаємо, де цей твій Овечкін. І знову ж таки, ніхто не знає, де старший лейтенант Волков. Отакі у нас шахи. Романюк! Мітя де? Статус лейтенанта Волкова мені невідомий. Можу припустити, що він не покидав континент. Сумніваюся. На парковці службова машина. Знаєте, що я в ній знайшов? Наркоту і труп у багажнику. Протокол. А на ньому написано «Три пляшки ламбруско і дрес-код». От як це розуміти? Схоже на Шмітяй вирішив затусити. Колю, набери його. Абонент недосяжний. Останню сигнатуру його мобільного в мережі зареєстровано вчора. Ну, раз нових сигнатур поки що немає, берімося до вивчення справи Овечкіна. Заперечення. Дозвольте виконувати, старший лейтенанте? Хоча б не заважай, капітане. Олю, що у мене з головою? Вона без мізків.
Вона болить. І кулак розбитий. А що вчора було? Ти вчора відправив у нокаут 2/3 моїх друзів. А навіщо? Не знаю. Сказав, що це стартап. І ти знаєш, я тобі обов'язково дала б на нього гроші. Це було так весело. Ти так хвацько розкидав цих снобів. Котра година? Не знаю, близько 11. Я годину тому мав свідка допитувати. Мене Андрій вб'є. Я не знаю, що ми маємо знайти на цього Овечкіна. Хто це взагалі? Колеги попросили. Колю, ми усі знаємо, що ти хоч чорта з-під землі викопаєш. Теоретично так. Але копати глибше мені не дозволить рівень доступу. Я можу зламати фаєрвол бази МВС. Навіть не думай. Ти хочеш, щоб ми за ґратами разом з Овечкіним опинилися? Ти всю ніч свідка опитував, чи на зварку дивився? Свідок... усе. Поясни. Загинув вночі від ножового поранення. П'яна бійка. Він щось розповів? Нічого. Я це... вчора не зміг. А сьогодні вже у нього не вийде. Старший лейтенант Волков. Навіть якщо твій начальник – салага, це не означає, що ти можеш дозволяти собі таку поведінку. Свердли дірку під дисциплінарне. Андрюха, ти чого? Я тобі 100 свідків знайду без ножових, правда? Не дихай на мене. Колю, не в службу, а в дружбу. Ти можеш це пофіксити? Що там щодо пошуку свідків, Волков? Кірі, я б на твоєму місці заткнувся. Заткнувся б і просто мовчав. Ми давно співпрацюємо. Ти наводиш, а я вже вирішую, як дістати товар. На тариф я не скаржився. До того дріб'язку, який ми крали, питань немає. Але тут інша історія. Вибухівка коштує в 10 разів дорожче. Я спокійно можу її штовхнути на чорному ринку, тому хто за неї нормально заплатить. Та ти і сам своїми каналами, думаю, за 200 тисяч можеш продати. Коротше, з тебе 50 шматків, і часу в тебе доба. Шановний юначе, квіточок не бажайте, свіженький. А давайте. Прошу. Угу. Візьміть. Дякую. Решти не треба. Дякую. Лейтенанте! Гено? Ти як тут опинився? Привіт! Та ось спиногризів вигулюю. Пообіцяв їм за гарні оцінки цілий день на майданчику провести. Довелося відгул на службі брати. А я ось вирішив прогулятися в обідню перерву. Це правильно. Робота в нас сидяча, прогулянки дуже корисні. Варю, донечко, помахай дядькові ручкою, він твоєму татові допомагає. Ти чого такий сумний? Щось сталося? Та справа клята буксує. Загинув важливий свідок. І ще одна там справа. А що за справа? Позаштатна робота. Архівна справа Овечкіна одного. Словом, її сфабриковано, а довести це не виходить. Слухай, лейтенанте, ну я тебе дуже прошу. Ну зосередься ти на пошуку вибухівки. А з цим Овечкіним я тобі допоможу. Якщо там щось є, я обов'язково накопаю. Все-таки у мене ж допуск вищий за твій. Зрозумій, що пошук CL-30 – це зараз найголовніше. Я тебе благаю, будь ласка. Серйозно пошукаєш? Звісно. Ти мені тільки номер справи надійшли і за якими статтями. А я тому вже все зроблю. Гаразд, Кирію, пробач, дідлашня. Все, бувай. Варю, Гошенько,
А хто не слухатиме тата, той солодкої вати не отримає. Так, ось, тримай. А, так, дякую. Працює як годинник. А. Слухай, а він що, лише час показує? Принаймні, системні повідомлення завчора зможеш отримувати. То це пропущені від Точкіна. А ну дай. Та... Давай. О, тут і мені кілька вихідних. Але ж ти мені вчора не дзвонив? Андрюха, це битий. Битий телефон. Мало що там з дзвінками могло заглючити. Ну, Бог з ними. Дзвінки від Точкіна. Ось що дивно. А він у п'яній бійці загинув. А з п'яно частіше за все дзвонять своїм колишнім. А він тобі надзвонював до самої смерті. Та хто їх у гарячці розбере? Ну, ти обіцяв землю рити у пошуках нових свідків. Коли почнеш? Ну, якщо старих уже закопали. Пробачте, мабуть, з огляду на свій фах більше гвоздики любиш. Парну кількість. Краще одразу пластиковий вінок із написом від колег. Домовилися. Я сьогодні у парку був. Зустрів там слідака, який справу курує. Він там із дітлахами на каруселях зависав. Так ось, ту іграшку, про яку ти питала, мені його донечка подарувала. Типу, талісман на щастя. До речі, Богданова, ти маєш талісман? Я не забобонна. Та годі, усі судмедексперти. Хоча маю. Щасливий скальпель. Це очікувано. Усе-таки дитячі талісмани набагато краще. Раніше про дітей ти так багато не базікав. Раніше. І тебе зі мною не було. Так, давай не на роботі. А ти чого заведена така? Щось не так? Взагалі-то у нас романтична бесіда зі скальпелем у руках біля трупа. Тебе нічого не бентежить? Я думав поїхати з тобою у Мексику на карнавал мертвих. Ну, добре. Можна в Ріо на карнавал живих. Макс, ну мені тепер доведеться заново запитувати дані на ваші трупи. Пробач. Так, слухай, іди звідси, доки я тебе не розітнула. Іди звідси. Колеги, а в оперативній розсилці дещо є. Двоє вбитих у хостелі тут поруч. Такі собі Вахан Оганесян і Сергій Кондратюк. Може, вони вже вбиті туди заселилися? Балістична експертиза засвідчила, що їх убито з тієї самої зброї, з якої поранено Коробова. Чудово. Мітю, знайди Кирєєва. Виїжджаємо на місце. Схоже, це наші клієнти. О, Кирєєв. Що, вибухівку знайшли? Нічого не знайшли. Тому просто вітаю вас із Днем поліції, товаришу полковник. Так він же вже минув. Нашої? Минув. А індійської – саме сьогодні. Намасте, шеф. Не перестрілка, а якась бойня. Бідолахи обідали, їх взяли просто і жорстоко розстріляли. Фу, це справжні урки, як і двоє попередніх жмурів. Стоп. А це вже цікаво. Мітю. Однакові армійські спальники. А що тут цікавого? Їх можна купити у будь-якому військторгу? Можна. Але не з однаковими печатками. Той, хто її дістав, ймовірно, колишній військовий і, очевидно, убивця цих нещасних. Колю, пробий мені по базі військову частину номер СКН-12ЛП. Браття, всім привіт. Ну як, ви вибухівку знайшли?
Сядьте тут, будь ласка, нічого руками не чіпайте. Можуть бути докази і відбитки пальців. Я перепрошую. Добре, ви розповідайте, як ви? Ви все тут оглянули? Що-небудь знайшли? Здогади у вигляді спальних мішків. Хлопці, я вас дуже прошу, ви напружтеся. Давайте, давайте, дорогенькі. Це вибухівка. Зараз архіважлива справа. Лейтенанте, ось у справі, про яку ми з тобою говорили, завтра буде відповідь. Куницький своє слово тримає. Мотопіхота. Частину вже розформовано, але протоколи зберігаються, тож знайти було нескладно. 15 років тому там служив такий собі прапорщик Федір Рибов, якого підозрювали в крадіжці з армійського складу партії зброї. До трибуналу не дійшло. Справу зам'яли, а Грибова звільнили в запас. І де він тепер? Живе за 4 квартали від нашого управління, якщо вірити даним реєстрації. Треба перевірити цього прапорщика і показати його фото адміністратору хостелу. Ну, ось Міті завтра і не дійшли, так? Це наказ? Це передбачення. Ходімо, поговоримо. А що ми тут робимо, старлею? А на що це схоже? На жалюгідну спробу поговорити щиро. Я і сам не в захваті від свого нового призначення. Мені і на попередньому місці було добре. Але це не привід. Мені начхати на твоє призначення, Максиме. Тоді у чому річ? Старший лейтенант Богданова, капітан Кирєв, за вашим наказом, прибув. Мені вчора протокол зіпсували, і я запитала. Справа Коробова із колонії. Угу. Там дещо дивне, не збігається група крові. А в особовій справі друга, я пам'ятаю, що четверта. Помилка? Можливо. А ще цей Коробов, за даними комісії з нагляду, значився 5 років зниклим безвісти. Словом, я зробила повторний аналіз ДНК. Ти найкращий судмедексперт, про якого лише можна мріяти. Чим можу тобі віддячити? У цій справі так багато трупів, ти будь обережним. Слухаюся. Дозвольте йти? Так. Ну. На щастя. Здоров'я бажаю, старлею. Невже? Так. Справу, звісно, дуже спритно сфабриковано, але я знайшов докази. Тримай. Гено, ти не уявляєш. Дуже навіть уявляю. Звільнити невинуватого – це ж шляхетне поривання. Поважаю. Скоріше засудити винуватого. Ну що ж, дякую. З мене подарунок дітям іграшки, а тобі резинку для пістолета, щоб не губив. Спасибі, звісно. Ти знаєш, найкращим моїм подарунком була б знайдена вибухівка. Бувай здоров. Ну що, Кеп, танцюй. Ну і що це? Докази того, що Кондратів засадив Овечкіна за кривим обвинуваченням. Уся схема на 10 пальцях. А ми Грибова знайшли. Волков пасе його самого ранку. Є роздруківка фотографії. Можна її показати в хостелі. Стоп, Андрію. Ти мене чуєш? Я кажу, що Кондратів у нас у руках. Тобто на поточне розслідування тобі начхати. Вітаю. Пробач, що без шампанського. У нас розслідування в самому розпалі. А ти можеш іти заарештовувати дядька Юру. Привіт.
Ну, де ця фотографія? Волков, не скигли. Півтори години, і ми прийшлемо тобі зміну. Головне, щоб грибом ніде не вшився. Хлопці, я провела тест ДНК Коробова. Вам краще сісти. Привіт. Тебе ж Варею звуть? Катя, мені не можна з чужими дядьками розмовляти. Дядя з поліції. Покажи, будь ласка, іграшку. А де ти її взяла? Мама у дитячому світі купила. Там багато різних. І вовченята, і ведмежата. Ану, відійшов від дитини. Я поліцію викличу. Уже викликали. Пробачте. Що він тобі казав? Він у мене іграшку забрав. І він не Коробов, а майор Глушко. Агент під прикриттям. Так, тепер зрозумілі причини стрілянини. Бандити вираховували агента і намагалися його усунути. Коробов Глушко вбиває одного з них, а решта застрелили його. За даними балістичної експертизи, постріл, що вбив майора Глушко, зроблено з невідомої зброї. Можливо, Грибов має ще один ствол, або там був хтось. Про кого ми не знаємо? Угу. Так, добре, прийняв. Це Кирів. У хостелі фото Грибова впізнали. Він був там у вечір убивства. Тепер є привід для затримання. Дзвони Максу. Нехай підстрахує Волкова. Термін сплив. Або до полудня гроші у мене на картці, і я скину координати місця, де товар. Або я продам його в Даркнеті. І тільки без дурниць. Якщо зі мною щось станеться, товар ти ніколи не знайдеш. Хоче диктувати умови. Тебе пасуть, жадібна тварюка. Ось ось заарештують. Хочеш, щоб я врятував твою сраку? Кажи, де товар, зараз. Фіг тобі. Я й тебе здам. Я все про тебе знаю. Стій! Макс, прикрий мене! Ну що? Я ж просив прикрити, а не завалити. Хоча з іншого боку до тиру ти не дарма ходив. Одного не можу зрозуміти. Грибов почав тікати ще до того, як до нього підійшов Мітя, так? Так. От як він дізнався? Інтуїція, мабуть. Ти чого кричиш? Тебе що, пострілом контузило? Це зараз справді важливо, сімейний стан... Заткнися і виконуй наказ. Гено, я ж обіцяв, що з мене подарунок твоїм дітлахам. Адресу знайшли у Грибова у кишені. Вибухівку сховано за кільцевою у новому вантажному контейнері. Номер 12. Наказую, оформлюємо документи по Грибову і виїжджаємо на місце.
У Куницького не було дружини і дітей. Він взагалі один з найкращих спеців у військовій прокуратурі. Колишній оперативник. Працював у гарячих точках. Дивно, що нікому не спало на думку його перевірити. Він так переконливо виконував роль затурканого татуся, так спілкувався зі своїми вигаданими дітлахами. Якби не дівчинка, у якої я знайшов таку іграшку, ні за що навіть не здогадався б. Так, Мітю, Колю, приїдуть із військової прокуратури, передасте їм вибухівку з багажника машини Грибова. Ага. Макс, їдьмо до нашого багатоликого героя. Так, Геннадію Санечу. Ствол на землю кинь. Ні, капітане. Це ти кидай. Інакше я йому башку прострелю. Бігом! На коліна, ствол на землю. Усе, все. Востаннє питаю. Де вибухівка? У контейнері. Я можу показати. Ні, вона була у багажнику у Грибова. Зараз на складі. Ну що ж. Не смію вас більше затримувати. Я ж убив. Убив. Ти ж мертвий. Ти теж, капітане. Ваш рапорт проти репутації військової прокуратури. Що, де можна було хоч когось залишити живим? Є дані експертів. Є рапорти агента Глушко. Глушко практично розкрив Куницького. Куницький це відчув і здав його бандитам. Потім терся в довіру до Макса. Дав йому цю дитячу іграшку, а там був жучок. Куницький знав про кожен крок слідства. Зрізав Точкіна, тому що Точкін міг впізнати Глушко-самозванця. А свідки де? 6 трупів у моргу. І скандал на все міністерство. Слідчий військової прокуратури організував схему збуту вибухівки. Ні, краще я вас тут пристрелю, ніж передачки до психлікарні носити. Григорію Романовичу, ну а як же істина, за яку Глушко загинув? А особисто мені начхати. Нехай Куницького хоч орденом посмертно нагородять. Вибухівку знайшли, банду знешкодили. Мій відділ впорався із завданням. Макс, ось що ти вризеш? Стривай. От повчися у молодших правильного ставлення до життя. Тобі до справжнього лікаря треба. Тут рентген потрібен. Обійдуся. То є мазь? Подмухати? А допоможе? Сильно болить? Не сильно. Тобі що, генератор жартів відстрелило? Ні. Увімкнуло тверезий погляд на життя. До речі, ти дещо загубила? Це справжній талісман. На відміну від мого, він мені життя врятував. І Андрієві. Хай там що, а Кондратіва я дістав.
Згадай, чорта. Самі зайдете, чи вас запрошувати треба, як вампіра? Тільки часник при мені не жуй, запаху не люблю. Розслабся, Макс. Я не сперечатися з тобою прийшов. Невже каєтеся, дядько Юро? Я знав, що ти не зупинишся і розкопаєш справу Овечкіна. Але картина розкопок буде неповною без цих кадрів.